У Дніпропетровську оперативники СБУ вполювали просто на гарячому компанію комерційних шпигунів. Трьох чоловіків застукали в офісі однієї з місцевих великих бізнес-компаній, коли ті саме встановлювали обладнання для прихованої відеозйомки та прослуховування. Слідчі кажуть, легенда у шпигунів була цілком правдоподібна. Прийшли начебто монтувати протипожежну та охоронну сигналізації. Натомість під плінтусами, за шафами, у лампах та предметах інтер'єру ховали жучки. Вартість таких приватно-детективних, але поза всяких сумнівів, протизаконних послуг, кажуть знавці справи, сягає кількох десятків тисяч доларів. У ціну зазвичай включають і монтаж, і непомітне прибирання пристроїв для таємного знімання інформації. Усіх трьох шпигунів чекісти заарештували. Добрий вечір.